Вітаю вас! В ефірі UA Чернігів, програма «Тема дня» в студії Лілія Мельник. Чи залишаться спеціалізовані навчальні заклади в процесі освітньої реформи? Сьогодні будемо говорити із начальником управління освіти Чернігівської міської ради Василем Білогурою. Вітаю вас! Вітаю! У вересні 2017 року Верховна Рада затвердила новий закон про освіту. З січня 2018-го він почав діяти. Згідно за цим законом, а також програмами Міністерства освіти і науки, спеціалізовані навчальні заклади, або ж, як їх ще називають, школи з поглибленим вивченням предметів, будуть реформуватися. Василю Олексійовичу, поясніть нашим глядачам, яка різниця між спеціалізованими навчальними закладами і загальноосвітніми? Якщо говорити про спеціалізовані загальноосвітні навчальні заклади, то це заклади, які відповідно до старої редакції закону про загальну середню освіту були визначені як одним із типів навчальних закладів, в яких відбувається поглиблене вивчення окремих предметів. Фактично, на сьогоднішній день в законі України про освіту, який набув чинності і прийнятий у вересні 2017 року, такий тип як навчальний заклад, відсутній. Якщо говорити про закон України про освіту, який на сьогоднішній день є діючим і прийнятий і вступив в силу у вересні 2017 року, то ним визначається три типи навчальних закладів. Початкова школа – це заклад першого ступеню, гімназія – це навчальний заклад другого ступеню та ліцей – навчальний заклад третього ступеню. У Чернігові скільки навчальних закладів мають спеціалізацію і яку? Якщо говорити про місто Чернігів, то в нашому місті в мережі навчальних закладів є 4 спеціалізованих навчальних заклади. Це спеціалізовані загальноосвітні навчальні заклади з поглибленого вивчення іноземних мов 1-3 ступенів, школа номер 1 та номер 2. З школа першого ступеня номер 36 та спеціалізований загальноосвітній заклад номер 12 з фізико-математичного профілю. Як учні можуть потрапити до спеціалізованої школи? На сьогоднішній день діє порядок зарахування, який було прийнято в квітні місяці поточного року. Порядок зарахування і до першого класу, він має дуже довгу назву і визначає і порядок набору перших класів, п'ятих класів, десятих класів, і в звичайних загальноосвітніх навчальних закладах, і спеціальних. І фактично ним же ж і скасовано порядок, який діяв до цього і передбачав конкурсний відбір, проведення конкурсного відбору до спеціалізованих загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто, фактично, на сьогоднішній день всі заклади міста Чернігова, незалежно від того, мають вони статус спеціалізований, чи звичайно загальноосвітній навчальний заклад, чи то колегіум, чи то ліцей, всі приймаються діти до перших класів на загальних засадах, абсолютно в рівних умовах. Для поглибленого вивчення предметів класи ділять на групи. Який нормативно можливий документ регламентує цей поділ? Даний поділ регламентує наказ Міністерства освіти і науки України від 2002 року, якщо я не помиляюсь, він номер 128, і фактично він регламентує. Але якщо повернутися до попереднього питання і говорити про те, що на сьогоднішній день діє порядок зарахування до перших класів, і втрачається фактично якийсь сенс в спеціалізованих навчальних закладах, тому що раніше, якщо учень не встигає за профільними предметами, його навчальний заклад мав право відрахувати. Тобто ми маємо говорити про те, що або ми хочемо по мікрорайону, тоді всі діти, на сьогоднішній день Міністерство освіти ставить собі за мету, щоб всі діти були в рівних умовах. І незалежно від того, в якому вони проживають, селі чи місті, в якому районі, мали змогу однаково потрапити до навчального закладу і навчатися в однакових умовах, використовуючи однакову матеріальну базу. Загалом, чи впливає спеціалізація на цей поділ груп? Спеціалізація, фактично, дане положення, воно і визначає, в залежності від того, з якого класу вивчається предмет, наявність, крім того, має братися до уваги, не можна виокремити виключно як за основу тільки кількість груп, ми маємо враховувати цілу низку факторів, наявність вільних приміщень, наявність матеріальної бази, чи є можливість при поділі груп
при поділі класу на певну кількість груп забезпечити рівні можливості вивчення дітьми того чи іншого предмету, поглибленого вивчення, одночасно. Чи ми не можемо цього забезпечити? Наша знімальна група побувала у двох спеціалізованих школах. У першій, де вивчають поглиблено іноземні мови, та у 12-й. Тут вивчають поглиблено математику і фізику. Як там навчаються діти, пропоную переглянути у сюжеті. Довжина середньої лінії рівнобедреного трикутника паралельної основі дорівнює 2 см. Обчислити довжину бічної сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 30 см. Учні 10 класу пишуть самостійно з геометрії. Ми вже повторили матеріал. Це, по суті, перевірка, як діти засвоїли той повторений матеріал і виконали домашні завдання. На уроці 15 учнів – це одна із двох підгруп у класі. Школярі сидять за партами по одному. Викладачка Наталія Хроленко каже, так їм легше зосередитись. Математику у 12-й школі вивчають поглиблено. Математики у нас для дітей 9 годин. В цьому році до нас прийшли діти з інших шкіл. От з 31-ї прийшли школи. Чому? Тому що там у 10-му класі мало годин математики. А в наступному році ви знаєте, що всі будуть здавати математику. Школа має статус спеціалізованої. Тут на дві групи класи ділять, починаючи з 7-го. Ми опираємося на навчальний план, який обов'язково створюється для кожного навчального року, а він спирається відповідно на освітні програми, які в цьому році видало Міністерство освіти і науки України. В ньому чітко вказано, що якщо школа є спеціалізованою, то вона має право відповідно поділяти класи на групи, не дивлячись на те, що поділ на групи перекинуто тепер не на утримання держави. Освітня субвенція розподіляється строго тільки на години без поділу. Вчора у нас відбулася тарифікація, так звана, яку всі школи знають. У нас все 100%, що ми запланували, нам все відповідно надано на навчальний рік. Всі поділи для цих предметів є. У першій школі поглиблено вивчають іноземні мови. Минулого року дітей на уроках англійської поділяли на 3 групи, цьогоріч – на 2. В початковій школі є новий закон про освіту, є нові правила, затверджені програми. В принципі, кожна школа на сьогоднішній день має завдання визначитись і поміняти і статут, і всю документацію, і таке інше. Згідно з новим законом про освіту, існуватиме 3 ланки – початкова школа, середня та старша. Заклади, які охоплюють всі 3 ланки, називатимуться ліцеями. Гімназії даватимуть початкову та середню освіту. У найближчі 5 років навчальні заклади мають визначитись із тим, який статус вони хочуть отримати. У мене старша донька тут вже закінчила, і вони вчилися, ділились на 3. Вчитель більше уваги може приділяти дітям. Аню, то ви розподіляєтесь на 2 групи? Так, коли йдемо на фізкультуру. А на англійський? Ні. Поки що, мабуть, ні, але ж взагалі-то вони повинні, вони будуть розподілятись на ці 2 групи, будуть. Перша школа взагалі-то нам подобається в тому, що тут поглиблене вивчення англійської мови. І саме тому, якщо 2, буде все гаразд, то 2 групи, будемо згодні і на 2. Школа має зрозуміти, чи вона отримує статус гімназії, чи вона отримує статус ліцею. В початковій школі спеціалізації бути не може. В початковій школі з 1 класу на сьогоднішній день діти в усіх школах мають рівні можливості. Якщо школа отримає статус ліцею, то це дає закладу можливість обирати певну спеціалізацію. Василю Олексійовичу, давайте повернемося до нашої розмови. Зараз для спеціалізованих шкіл щось змінилося чи скоротилися години викладання профільних предметів? На сьогоднішній день для спеціалізованих загальноосвітніх навчальних закладів не змінилося нічого, крім порядку зарахування дітей до даних навчальних закладів. Та кількість годин, яка передбачається для поглибленого вивчення предметів, збільшена кількість годин. Зокрема, до прикладу, з 5 класу англійська мова, якщо говорити про спеціалізовані навчальні заклади, їй приділяється 5 годин на тиждень. А в звичайній, якщо порівняти з звичайним загальноосвітнім навчальним закладом, то 3 години на тиждень. Тобто, фактично, ми бачимо, що та кількість годин, яка приділяється для поглибленого вивчення окремих предметів, вона залишилася, вона і є. Я маю витяг із нового закону України про освіту. Згідно з розділом 2 статтею 10 цього закону, про повну загальну середню освіту у школах буде існувати 3 рівні. Тобто початковий, базовий або середня школа і профільний – це 10-11 класи. Такий підхід, він запозичений з інших країн?
Якщо говорити на сьогоднішній день, що відбувається в освіті, то міністерство і безпосередньо пані Лілія Гриневич докладає всіх зусиль для того, щоб запозичити найкращий досвід передових країн, акумулювати їх і впровадити на території України. Якщо говорити безпосередньо про те, про поділ навчального закладу по ступеням, то це є досвід Польщі. Скажіть і поясніть, як це відбуватиметься на практиці загалом у нас у Чернігові? Фактично, законом України про освіту визначено на сьогоднішній день перехідний період 5 років для приведення відповідних статутних документів. На сьогоднішній день поки що ще немає єдиного механізму державного, який би регулював і регламентував даний порядок. Дані документи є ще в процесі розробки. Втратив чинність, було скасовано положення про примірні статути навчальних закладів, було скасовано положення про загальноосвітній навчальний заклад. Тому фактично є напрямки, є направлення, але поки що єдиного державного механізму немає. А чи може один навчальний заклад об'єднувати одразу три рівні? Загалом, за роз'ясненням міністерства, може об'єднувати, але дане питання, і як говорить закон, кількість і ступені навчальних закладів, і мережа формується відповідно до соціально-економічного розвитку, відповідно до демографічної ситуації, і визначається фактично. І на місцях буде визначено, чи то навчальний заклад першого ступеня, чи першого, другого, чи або навіть він може бути першого, третього ступенів. Все залежить від тих чинників, які назвав, а також, зокрема, і матеріально-технічна база, кадровий потенціал, який є в навчальному закладі, і чи надасть він можливість забезпечити профільне навчання в старшій школі. Чи будуть створювати окремі навчальні заклади для кожного освітнього рівня? Я не виключаю, що таке може бути, але на сьогоднішній день в місті Чернігові ми в управлінні освіти створили робочу групу з директорів навчальних закладів, з представників управління для того, щоб, проаналізувавши реальну ситуацію, яка є на сьогодні, подивившись перспективу і можливості, взявши до аналізу народжуваності і демографічний стан в місті Чернігові, визначити можливу перспективу майбутнє мережі закладів освіти міста Чернігова з врахуванням безпосередньо матеріально-технічної бази, з врахуванням всіх цих факторів. Скільки триватиме цей перехідний період? Перехідний період визначено законом України про освіту 5 років. Тож давайте чітко визначимо, чи передбачено законодавством існування спеціалізованих школ. Якщо говорити про спеціалізовані загальноосвітні навчальні заклади в тому розумінні, як вони існували до цього року, то законом України про освіту не передбачено такого типу навчальних закладів. Проте в законі України про освіту визначено спеціальні навчальні заклади, як то науковий ліцей, як то ліцей з посиленою фізичною підготовкою, культурні і ціла низка всіх спеціальних закладів, які які можуть бути створені, вони визначені в законі України про освіту. Якщо говорити про поглиблене вивчення предметів, то навчальний заклад безпосередньо сам може визначатися відповідно до, і це можливість дає сьогодні навчальні програми, які використовуються навчальним закладом, то може обиратися за рахунок варіативної частини поглиблене вивчення окремих предметів в рамках тієї навчальної програми, яка використовується навчальним закладом. Будуть за законодавством, за новим, створені ліцеї і гімназії. Поясніть, чому між ними різниця, можливо? Гімназія – це навчальний заклад другого ступеню. Тобто ми розуміємо, що це навчальний заклад, в якому навчаються діти з 5 по 9 клас включно. Якщо говорити про ліцеї, то це вже профільна старша школа 10, 11, 12 клас. Навчальний заклад може також поєднувати всі ці типи навчальних закладів в одному може бути, але його тоді назва буде мати за вищим ступенем.
А як школа визначатиме, вона хоче бути ліцеєм чи гімназією? Тут питання не йде про те, що школа самостійно визначає. Тут же питання і фактично визначає засновник, а засновник є міська рада, і це вже буде напрацьовані пропозиції і бачення і управління освіти керівників навчальних закладів, обговорено з громадськістю, і потім уже буде визначено це питання. Коли розпочнеться цей процес зміни статусу і що для цього треба зробити школам? У нас є перехідний період протягом 5 років, яким маємо привести відповідність статутні документи навчальних закладів і привести відповідність мережу. Якщо говорити про те, що даний процес вже стартував, він стартував з моменту прийняття закону про освіту. Поки що немає на сьогоднішній день закону України про загальну середню освіту. Є проєкт даного закону, який винесено на обговорення. Це є ключовий вже документ, якраз якщо говорити про школи. Поки що у нас залишився старий діючий закон про дошкільну освіту, про загальну середню освіту. Тому фактично даний процес вже стартував. На жаль, єдиного механізму державного алгоритму дій поки що не визначено. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо так само, як і громадськість, відповіді на ті питання, які нас хвилюють. У початковій школі спеціалізації або профілю не буде взагалі? Початкова школа не передбачає спеціалізації. А які рівні передбачають? Тут треба дивитися навчальні програми, якими користується навчальний заклад. І на сьогоднішній день є поглиблене вивчення окремих предметів в закладах освіти міста Чернігова. До прикладу, 35-та школа за рахунок варіативної частини, 6-й, 8-й клас поглиблено вивчає англійську мову. Крім них, поглиблено вивчає англійську мову 3-я школа, загальноосвітній навчальний заклад, 29-та школа. Тобто, фактично, навчальний заклад, беручи собі до роботи, до керівництва навчальну програму, він тут є автономія, він собі визначає поглиблене створення якраз умов для поглибленого вивчення певного предмету. Тобто це не залежить від того, буде навчальний заклад або ліцеєм, або гімназією. Є можливість для поглибленого вивчення окремих предметів. Але говорити, що це спеціалізований навчальний заклад вивчення іноземної мови, такого вже ми не можемо сказати. Може бути використовуватися освітня програма для поглибленого вивчення іноземної мови. Ну, якщо школи будуть змінювати статус, вони будуть становитися або ліцеями, або гімназіями. Там вони зможуть обирати для себе якийсь профіль, який вони будуть? Вони зможуть для себе обирати профіль, ну, фактично, так, в старшій школі вони зможуть для себе обирати профіль і класи. І на сьогоднішній день є класи з поглибленим вивченням математики, з поглибленим вивченням хімії, з поглибленим вивченням англійської мови. Учні до ліцеїв, вони вступатимуть за конкурсом? Якщо це буде, от школа обере собі статус ліцею. Якщо це буде навчальний заклад 3-го ступеню, то передбачається і що відповідний буде набір за конкурсом. Якщо говорити про навчальний заклад, поки що діючий порядок, який набув чинності з квітня місяця, якщо нічого не зміниться і навчальний заклад 1-3 ступенів, то відповідно зарахування до 10 класу відбувається спочатку наказом керівника навчального закладу переведення учнів з 9 класу до 10, ті, які навчалися до цього в навчальному закладі, і не виявили бажання піти навчатися, до прикладу, в заклади профтехосвіту, що відбувалося і в цьому році. Наказ про переведення, а далі вже на вільні місця зараховуються бажаючі діти з інших навчальних закладів. Якщо їхня кількість буде більшою, то навчальний заклад може застосовувати конкурсний відбір. Василю Олексійовичу, пропоную вам зараз підсумувати нашу всю розмову. Отже, який вигляд матиме Чернігівська школа після реформування? На сьогоднішній день реформа ще поки що розпочалася. І це дуже складний і болісний шлях. В будь-якому випадку ми докладемо всіх зусиль для того, щоб маленькі чернігівці, які цього року пішли в навчальний заклад, жодним чином не відчули ніякого дискомфорту в навчанні
і були забезпечені максимально якісними умовами і можливостю для здобуття гарної освіти. А який буде, яка буде мережа закладів освіти в місті Чернігів по закінченню реформи, будемо бачити, коли ми приведемо їх у відповідність. В ефірі була програма «Тема дня». Ми з Василем Білогорою, начальником управління освіти Чернігівської міської ради, говорили про те, чи залишаться спеціалізовані навчальні заклади в процесі освітньої реформи. Наша програма виходить у будні о 19.20 з повтором наступного дня о 13.40 із сурдопереклади. Також нас можна слухати на українському радіо «Чернігівська хвиля» на частоті 98,2 FM о 12.20. Дивіться наш ефір на нашій сторінці у Facebook та на YouTube-каналі. В студії була Лілія Мельник. На все добре.